Кетчуп-приправка на 42% менше цукру. Кетчуп більше не десерт. Черговий ракетний терор від Російської Федерації. Дива не сталося. Ми так і прогнозували, власне, з моїм гостем, що на ці дні буде запланована атака. Нічого, напевно, і в тактиці не було нового, але будемо зараз розбиратися. Ну і в тому, що коли дадуть нам уже дозвіл бити глибше по території Російської Федерації, аби не було таких атак, і як можна і скільки терпіти оце від маски, зокрема від наших сусідів, а які будемо говорити просто зараз. Мене звати Ірина Узлова, зі мною Олександр Мусієнко, керівник центру військово-правових досліджень. Олександре, вітаю, рада бачити. Слава Богу, що все добре. Слава Україні. Героям слава і вітаю. 25-26, як і ви казали, Олександре, як ви нагадували вже і в своїх інтерв'ю сьогодні і стрімах. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на YouTube Олександра, будете знати і наперед про ризики і виклики від хворого на голову, від того ще більш небезпечного сусіда. Мусієнко ченел в описі під цим відео. Олександре, ми прогнозували з вами, так і трапилося, власне, в деяких в більшості регіонах атаковано було 15, постраждали, тобто 15 атакована була вся Україна, тривога більше 5 годин лунала, в деяких по 10 годин і більше, Київщина, Черкащина і не тільки. Чи є якісь особливості запущених більше 100 ракет і більше 100 дронів по Україні, як сказав президент України Володимир Зеленський, і чи значить це, що Росія зараз фактично вичерпала те, чим вона зможе найближчим часом атакувати? Ось ця така велика кількість, довго накопичували, тепер довго знову будуть складати? 129 ракет, ну от остання інформація, і 107 дронів. Це після того, от як відбулася ставка. 127 ракет і 109 дронів. Це після того, як відбулася от ставка щойно, президент України оприлюднив, буквально от нещодавно. Ці дані, які є. Ну, ми з вами так і говорили, тоді я казав, що близько 120 ракет Росія могла підготувати, тобто вони перебувають в стані спорядженому до готовності. В принципі, це так і сталося. Одна дійсно з наймасштабніших атак, вона масова, тому що велика кількість дронів, ми її пережили, багато що відбили. Я думаю, дочекаємося результатів, і наслідки могли би бути важчими, якби не дії успішні наших ППО. Щось не долетіло і впало в річку, в ліси і так далі. А щось, на жаль, і влучило, тому і погіршилося, принаймні, сьогодні. Дещо ситуація з енергетикою, але працюють над тим, щоб це все відновити. Крім того, Україна готується і готувалась, ми розуміємо прекрасно, до того, що ворог може продовжувати енергетичний терор. Тут у них нічого не змінилося. Тобто щодо обрання цілей, вони тут є послідовними. Що характерно до цієї атаки? Перше. Це те, що Росія використовує велику кількість дронів. Тобто це не там 10, 20, 30, а вони використали понад 100 дронів одразу. Дрони змінювали фактично траєкторії польотів. Вони намотували кола часто, просто перебуваючи, намагаючись дезорієнтувати нашу систему ППО. Так само виснажити, витягти на себе вогонь, в тому числі наших зенітно-ракетних комплексів. Тому що ми розуміємо прекрасно, що дрон, коли об'єкт потрапляє в поле зору ЗРК, зрозуміло, що автоматика спрацьовує і може збивати. І тут уже питання не тільки в тому, чи це безпосередньо ракети, можуть бути і дрони. Крім того, Росія традиційно продовжує намагатись збільшувати висоту польотів шахедів для того, щоб робити менше їх уразливими для крупнокаліберних кулеметів. Виклики, які для нас є по шахедах, які треба буде моніторити і відстежувати, це те, що безпосередньо зараз в Ірані з'явився Шахет-101. Це дрон, який летить на електродвигуні. Відповідно, він безшумний. І з точки зору його уже ідентифікації, звукові ефекти, як ми звикли мопеди називати, через мотор, який дерчить, уже не можна буде. І там є інші деякі особливості. Вже Іран передавав ці дрони Хезболі, можливо, вони їх і використовували проти Ізраїлю так само. Ось те, що так само треба розуміти з точки зору викликів. Треба моніторити. Поки що Росія таких не застосовувала, але ми розуміємо, у зв'язку з близькістю співпраці і взаємодії між Іраном і Росією, це може бути. Що стосується ракет. Очевидно, що ворог використав ті ж самі прийоми, як і раніше. Деякі ракети, особливо ті, які йшли на захід, вони, можливо, менше намотували траєкторії, але теж це робили. Кола. Так само були теплові пастки використані в крилатих ракетах. Типи ракет були різні. І балістичні, і аеробалістичні, протикорабельні. І крилаті, які випущені з літаків Ту-95 з Каспійського моря. Не було
Використано тільки, наскільки я розумію, калібрів. Принаймні, поки що інформації про це не було, хоча в море виходили відповідні кораблі, як повідомляли військово-морські сили. Особливість ця так в тому, що ворог обирав точково. По-перше, вони обрали гідроелектростанції по каскаду річки Дніпро для ударів, в тому числі Київську ГЕС. Це не вперше, коли Росія застосовує і проводить атаку саме проти гідроелектростанцій, які розташовані по Дніпру. Але вперше, коли відомо, що було цілеспрямовано безпосередньо і на Київську ГЕС. Дамба не ушкоджена, там загроз життю здоров'я немає, і взагалі там уже відновлений рух, повідомила обласна адміністрація, фактично можна автомобілями рухатися. Але пошкодження одного з об'єктів. Минулого разу це було 22 березня, коли Росія атакувала Дніпро ГЕС, тоді вони атакували Канівську ГЕС, і тоді вони цілили по Новодністровській ГЕС, це в Чернівецькій області, гідроелектростанція там. Тобто вони б'ють по гідрогенерації, так само традиційно намагаються вдарити по об'єктах газової інфраструктури. Це стосується заходу нашої держави, де знаходяться сховища відповідні. Газу Росії, про них дуже добре відомо, вони там з радянських часів. Та й по контрактах, коли постачала Україна газ, всі ж добре дуже знали, де це все знаходиться і так далі. Тому у них є ці всі параметри. Там зберігається газ європейських компаній, таким чином Путін хоче підвищити градус напруги, таким чином він грає в ескалацію, таким чином він хоче показати Заходу, що буде атакувати і що є ризики для того газу, який вони собі там запасають, щоб Захід тиснув на Україну в свою чергу. З того, що ще можна сказати, атаки йдуть точкові, тобто ворог визначає об'єкти, які атакує, скеровує одночасно, може, по кілька ракет. Мета, яка ставиться, на їхню думку, це те, що, як вони вважають, якісь об'єкти можуть бути прикриті, в тому числі те, що можна назвати об'єктовим ППО, ну, якісь важливі, можливо. І тому, як думає російське командування, на їхню думку, це може означати, що певні ракети або дрони можуть бути збиті десь в районі об'єктів, і це означає, що десь уламки можуть потрапити, викликати певні руйнування, пожежі. На це ворог так само розраховує, якщо не на пряме влучання. Це, власне кажучи, все, що можна сказати з цього приводу. Україна відбивала атаки, працювали різні системи. Працювала авіація в тому числі. Можу сказати, що Україна здійснила прогрес з точки зору застосування армійської авіації, військових гелікоптерів, які відпрацьовують по шахедах дуже добре, особливо по тих шахедах, які перебувають поза межею досяжності, поза зоною досяжності для крупнокаліберних кулеметів, мобільних вогневих груп. Тут є прогрес. Крім того, що я можу констатувати, прогрес в збитті розвідувальних дронів, так званого об'єктового контролю і пропагандистської хроніки, відео ось цих, які Росія потім закидає в свої пабліки, стає менше. Україна відпрацьовує по розвідувальних дронах, відтак можливостей застосовувати ракети «Іскандер-М» у ворога стало так само менше. Більш ніж вичерпно, як завжди, Олександре, за що дуже дякую. А коротко, Київську ГЕС не можна ж ракетами зруйнувати дамбу Київської ГЕС? Складно. Складно, насправді, тому що, ну, я вам приведу приклад. У 2022 році Росія вдарила по ГЕС на річці Інгулець. Це от південніше Кривого Рогу, якраз коли Україна проводила операцію там по звільненню Херсонщини, зокрема. Вони застосували 3 ракети протикорабельні. Чи то були Х-22 чи Х-29, але вони влучили в саму дамбу. Дамба була пошкоджена, вона зазнала пошкоджень. Там було певне протікання, але це вдалося відновити і відремонтувати. Їм знадобилося 3 ракети фактично тільки для того, щоб спричинити пошкодження, навіть не зруйнувати. Так це дамба на річці Інгулець. Ви розумієте, що це не того масштабу навіть і укріплень, які є. Хоча, знову ж таки, з тією кількістю, якою Росія, ну, скажімо, атакує, цього недостатньо. Але я сподіваюся, що не буде, знаєте, таких масових атак, щоб перевіряти на міцність, скільки ж потрібно ракет, щоб, бодай, дамбу пошкодити. На сьогодні вона не пошкоджена. Російські окупанти атакували нас ракетами-шахедами, вони залітали на територію Польщі, однак польські військові не збили цю ціль і вигадали чому. А командувач оперативного командування Збройних сил Польщі Мацик Ліша сказав, що вирішили не збивати чергову російську повітряну ціль, якою окупанти хотіли атакувати нас, бо їм завадила
погода. Ось так, погода завадила чи політична боязкість? Справа в тому, що погода. Давайте виходити від зворотнього. Чим вони могли збивати? Ми ж розуміємо, що мобільних груп немає. Вочевидь, так, як у нас. У них, ну, в Польщі немає цього. Тобто, що таке, чому могла б завадити погода? Це коли виїжджає мобільна група і десь за хмарами вони просто не бачать. І то вони можуть по звуку, якщо це шахет, ідентифікувати, почути, принаймні напрямок зрозуміти. Але там може завадити. Але ж Польща цим не збиває. Що Польща піднімає? Літаки F-16. Літак бачить, незважаючи на погоду, він бачить радаром. І, в принципі, він і так має вражати по радарних показниках дрон, тому що по візуальних важко. Ну, ви розумієте, швидкість дрона 130, 140, 150 кілометрів, швидкість літака має бути 700. Ну, хоча б, так, якщо не більше. Відповідно, що це означає? Ну, фізично він має на відстані збити, погода не заважає. Зенітно-ракетні комплекси, які є на озброєнні в Польщі, вони так само мають радари, як і зенітки, які так само можуть орієнтуватися за радарами. Тому вони бачать, їм погода не може заважати. Тому я не знаю, чим хотіли збивати, можливо, стрілецькою зброєю, можливо, чимось. От, і тому не побачили. Тому що в інших випадках можливості були. Я думаю, що просто це знову ж таке пошук, скажімо так, того, чому сказати і яке знайти виправдання, чому не збили. І тут не тільки не просто вина там поляків. Я думаю, що це через позицію НАТО. Я дуже добре пам'ятаю рішучість Дуди, президента Польщі, коли в Шеводові перше впала ракета, пам'ятаєте, під час ракетного терору російського. Він тоді одразу скликав Раду нацбезпеки і оборони, дуже серйозно це питання обговорювали, і було видно його рішучість. Але потім вона зникла через те, що позиція НАТО дещо почала змінюватися, позиція США, які закликали не грати в ескалацію далі, і що, можливо, це й не російська ракета була. І цей вплив, він є і станом на зараз. Але сподіваюся, що зрештою він зміниться. Тому що, знову ж таки, Польщі загрожують. Знову ж таки, Росія не припиняє спроб загрожувати країнам НАТО, розхитувати їхню єдність, перевіряти там дії і так далі. Зеленський каже, Росія використовує все, що тільки може, і те, що їй дає Північна Корея, і не тільки, коли ж уже Велика Британія, Сполучені Штати Америки та Франція дадуть нам можливість бити їхніми далекобійними ракетами по території РФ. На цьому і на тому, щоб збивали на підльотах своїми системами ППО повітряні цілі, які можуть перетнути повітряний простір наших країн-сусідів, членів Північно-Атлантичного альянсу, і не тільки, і на цьому дозволі, які ніяк не дадуть, наголошує головний дипломат України Дмитро Кулеба. Олександре, ось такі атаки, вони можуть мотивувати наших партнерів дати добро бити по воєнних аеродромах РФ, тому що саме з них і злітають смертоносні цілі. Я щиро сподіваюся на це, що буде позиція наших партнерів, зрештою. І через те, що ми бачимо, Україна перетнула вкотре червоні лінії, ми це неодноразово обговорювали, що Україна продемонструвала, що не те, що перетнула, вона просто стерла. Своєю рішучістю і ось цією блискавичною, блискучою операцією, яку ми зараз спостерігаємо на Курщині, де продовжуються наступальні дії і є успіх у наших сил, я думаю, він буде розвиватися. Ну і таким чином це вже є мотивація, це вже є заклик до партнерів, які були раніше проти і які остерігалися позиції Росії через те, що вона може щось там таке зробити. Незвичайно, це вже прекрасна, як на мене, мотивація, що давайте йти далі. Коли ми говоримо про удари по енергетиці, по інших об'єктах, безумовно, коли от дуже правильно, я в цьому випадку підтримую Інститут вивчення війни двома роками за, коли вони чітко сказали, що не може бути мотивацією те, що Росія забирає свою авіацію на інші литовища, аеродроми вглиб російської території, коли нам кажуть, що зараз не треба атакам саме бити. Мотивація має бути те, що ще 260 об'єктів потенційних військових, важливих для ворога, вони є в зоні потенційного ураження цих ракет. Наскільки мені відомо, зараз докладаються знову ж таки потужні зусилля для того, щоб це рішення щодо далекобійності було. Тому що нам воно зараз дуже потрібно. Та й не тільки зараз. Тому що ворога треба ослаблювати. Розумієте, навіть якщо ми не вдарили по аеродрому і по місцю зберігання ракет, але ми вдарили по якомусь підприємству, яке
має, займає якусь долю відсотка, десяту частину, п'яту, четверту частину в виробництві ракет чи іншої зброї. Це збитки. Якщо ми вдарили по складу з іншими снарядами, боєприпасами, це збитки. Якщо ми вдарили по НПЗ, там колосальна пожежа, як на Ростовщині горить все. Це все збитки. Треба збільшувати кількість збитків загальних для Росії. І, що найважливіше, що я думаю, що після заяв міністра оборони Умєрова про те, що Україна готує помсту за цю атаку, то Україна нанесе потужні удари тими силами, які в нас є. І чомусь мені здається, що ці військові об'єкти будуть розташовані або безпосередньо в російських мегаполісах, або наближені до російських мегаполісів, аби ще один вимір реалізувати. Психологічний фактор того, наскільки ця війна близько, і наскільки Україна наростила спроможності, і наскільки Путін не здатен захистити своїх людей там. В нас одна хвилина. Енгельс і Саратов, які якраз там і по житлових будинках, вже висотках, 38 поверхів, вони самі так збивають криворуку, що прилітає. Це таке попередження і далі буде? Безумовно, буде. І атаки будуть. Україна нарощує спроможності, паляниці і не тільки. Я думаю, що слова Умєрова, вони були не просто так. Вони стосуються безпосередньо реалізації цих цілей. І це правильно. Ми чудово бачимо, що ворог розуміє позицію сили. Коли ми наносимо удари, коли ми готові відповісти, як би там не було, це є найкращий спосіб, яким чином в тому числі зупиняти або максимально відтерміновувати ворожі атаки по території України. Прекрасно. За цю динамічну професійну аналітику, як завжди, сьогодні не тільки кажу дякую, Олександре, побачимо вже завтра. Бережі себе, будь ласочка, ви нам більш ніж потрібні. До зустрічі. Дякую, дякую, на все добре. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Ім'я моє Ірина Узлова. Друзі, завтра побачимось на цьому ж місці. Дякую вам дуже, що ви нас дивитеся. Мусієнко Ченел, Ютуб Західнету та 24-го. Будь ласка, ваша підписка дарує нам настрій, дозволяє нашим розмовам просуватися просторами Ютубу. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.